на лисій горі догоряє багаття нічне. І листя осіння на лисій горі догорає. А я вже забув, де та лиса гора, і не знаю, чи лиса гора впізнала б мене. Середина жовтня, жовтня пора надвечір'ю твоїх, твоїх недовір і невір, і осіннього вітру. І вже половина життя забувається гріх, уже забувається горе і радість нехитра. Середина жовтня твоїх тонкогорлих розмов, і я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, чи я вже помер, чи живу, чи живцем помираю. Бо вже відбриніло, відквітло, відгасло, відграло навкруги. Покрова Пресвятої Богородиці по праву вважається найбільшим осіннім святом. Пресвяту Богородицю вважали заступницею і покровителькою православного воїнства. Саме тому щорічно в її свято відзначається День українського козацтва. На свято Покрови наша знімальна група вирушила до Мамаєвої Слободи, щоб поринути у світ стародавніх традицій та дізнатися побільше про козаків. Козаки – це якби українська, наші українські предки. Козаки – це люди, які воювали. Козаки воювали з татарами. Вони козаки були самими сильними воїнами. Були хоробрими. Да. Козаки були крутими. Це найголовніше. Козацтво – це середньовічне українське лицарство, яке відстоювало ідею української державності. Всередині козацьке селище Мамаєва Слобода ніби відтворює сторінки історії. На підвищенні серед невеликого поля пшениці видно вітряк. Далі над двома озерами розташовуються різноманітні садиби. Титеря, козацького старшини, коваля, ворожки. Є навіть шинок, пасіка та водяний млин. У центрі архітектурного ансамблю, що нараховує майже 100 об'єктів, розташовується козацька дерев'яна церква. Поряд з нею нам і вдалося поспілкуватися зі справжніми сучасними козаками. Козацьке селище Мамаєва Слобода стоїть за 7 кілометрів від центру столиці України – Хрещатика. Позаду мене козацька церква Покрова Пресвятої Богородиці, аналог тієї церкви, яка була на Запорізькій Січі в часи Богдана Зіновія Хмельницького. Ця наша церква – це перша козацька церква, збудована в часів руйнування Запорізької Січі на Україні. Тут біля церкви є 38 хрестів, які символізують всі 38 корінів війська Запорізького Низового. Цей пантеон, він символізує велич наших прадідів. І сьогодні на велике свято Покрова Пресвятої Богородиці наші прадіди, запорозькі козаки, вони зримо присутні тут у нас, в гостях, і дивляться на нас з небес. Під покровом Пресвятої Богородиці запорозькі козаки вели свій побут, здійснювали військові походи. Вони, запорозькі козаки, робили дивовижні побіди під покровом Пресвятої Богородиці і вважали, що під її патронатом вони знаходяться як у матері за пазухою. От. І як маленькі дітки, вони просили в неї допомоги, робили всякі пакості дитячі, палили Стамбул, палили Трапезунд, Варшаву, і це їм сходило з рук, бо вони були справжніми лицарями. Сьогодні після служби в церкві, а ми саме чекаємо завершення служби в церкві, буде хресний хід, а потім розпочнеться велике козацьке свято. На ярмарковому майдані Мамаєвої Слободи буде виступати кращий в Європі кінний каскадерський підрозділ під орудою отамана Олега Юрчишина. Окрім цього, відвідувачів чекали численні конкурси та забави. Під час свята гостей Мамаєвої Слободи частували справжніми козацькими стравами. Варимо справжню козацьку гарбузову кашу. От, як бачите, вона в нас жовта, тому що гарбузи цього року вдалися. От, і там, тобто, ніяких барвників немає. Все натуральне. Пшоно, гарбузи прямо з лану до столу наші. От, давайте я вам дам скуштувати. Все, тримайте. Дякую. Плану до столу. На ярмарковому майдані Мамаєвої Слободи ми дізналися цікаві факти про народні традиції. Колись таке було поговір'я: покрова, покрова, покрий мені голівенько, покровенько, покровенько, покрий горі. І це дівчата ходила незаміжні, віночка українські. Вони вже так до вишиванок підбирали там квітки по кольору. Ну, до покрови вони, такий поговір було, що до покрови дівчата після покрови вже хотіли заміж виходити. А до шлюбу дівчат вибирали не лише по вроді, а й по рукоділлю.
лялька-мотанка, там народна лялька. Вона не тільки була мотанка, вона ще була клаптикова, ганчір'яна, тобто не тільки намотували, а ще й шили. На таких ляльках дівчатка вчилися шити, вишивати, ткати. І навіть по ляльці вже хлопці дивилися, яка буде, там мами їх дивилися, яка буде господиня. Якщо все чистенько, акуратно, рівненько, гарненько, значить хазяйка буде гарна. Відсвяткувавши Покрову в Мамаєвій Слободі, кожен гість знайшов в собі частинку того славетного козацького духу, щоб зберегти для наступних поколінь. Come on.